Друзі, всім привіт! Приїхав ось проінспектувати ділянку на бульварі Кольцова. Десятки років тут активісти, місцеві мешканці билися за те, щоб по лінії швидкісного трамваю був такий перехід, тому що найближчий перехід знаходиться за декілька кілометрів. Через дорогу знаходиться ринок Дніпро, на який люди не могли перейти. Тут були такі дірки пробиті, ви знаєте, через які пролазили люди. І всі заяви, які були чиновникам, вони просто не розглядалися. Тобто вони саботувалися. І тільки коли прийшла вже нова команда, у нас з'явилася політична воля, і ми дотиснули адміністрацію, щоб вона все-таки вирішила питання переходу. От я вам зараз покажу, як він виглядає. От тут такі от висока асфальтована ділянка, щоб машини зупинялися. От я таке бачив на Кіпрі, бачив в багатьох європейських країнах. І от сам перехід. От такий. То дякуючи місцевим активістам Андрію Хілько, місцевому також обраному від нашої політичної партії «Слуга народу» народному депутату Миколу Тищенка і вашого покорного слуги Олександра Качури, нам вдалося все-таки це зробити, тому що це от такі маленькі плоди роботи народного депутата. І дуже приємно, що нам вдається маленькими такими кроками, але покращувати життя кожного киянина і кожного українця. Всім гарного дня!